Доброго вечора. В ефірі ЮА Поділля. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. А далі коротко про головні події цього дня. Місце реєстрації та маршрут. На Хмельниччині відновили рух міжміських автобусів в межах області. Які вимоги до пасажирів? Безкоштовна реабілітація та опанування побутових навиків. В області відкрили Центр медико-соціальної реабілітації для дітей з інвалідністю. Туристичний сезон в режимі онлайн. Як у Кам'янці-Подільському зустрічають туристів? Від сьогодні на Хмельниччині відновили рух міжміських автобусів всередині області. Про це Суспільному сказав голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. За його словами, міжобласний транспорт поки не курсуватиме. Моя колега Анастасія Збродова побувала на центральному автовокзалі обласного центру. Подробиці далі. З Хмельницького автовокзалу номер 1 хоче дістатися до Кам'янця-Подільського Ольга Бачинська. Дівчина розповідає, вона з Вінниччини, у Кам'янці працює. Каже, коли відмінили автобусне перевезення, діставалась попутним транспортом. Задоволена, бо мені потрібно було тиждень назад їхати додому, дібратися взагалі немає. Я з іншої області, потрібно було додому, то це добре, що хоч так можна. Бо ще до Хмельницького ще можна добратися, від Хмельницького то теж трохи важко. Водій міжміського автобусу Володимир Кухар каже, їхав з Чемервець в Хмельницький без пасажирів. Сам самісінький приїхав, навіть душенький. Я виїхав з дому, так затяг, так зараз одного продали і все. Нема нічого. Люди ще просто не знають. Їдуть, люди заглядають за воріт, о, автобус їдуть, а так. Може день-два-три вночі підтягне, бо ще погода просто що не дозволяє, то воно не. Але як ви вважаєте, треба було відновити? Мови нема. Просто вже і для людей, і навіть самим вже на психіку довело, то 2,5 місяці вдома були. Чоловік додає, має документ, рішення комісії та ПІНС, за яким необхідно водіям виписати паспортні дані пасажирів. Володимир Кухар показав спеціальний бланк, який йому видав перевізник. Це слово, все, коли виїжджаєш, всі пасажири переписуєш, примітки, це так, якби місце приписки, місце все. Маршрут звідки, куди вона їде, і прізвище, ім'я, по факту. Як ви думаєте, а як пасажири будуть на це реагувати? Ну, там бачите, може такі будуть, щоб це відмовляли, то вже, знаєте, все одно такі будуть люди, що їдуть, все одно таки докажуть, що от не хотів він казати. Ми сказали, він не хотів, то я вже будемо силом по-любому не візьмемо, головне, щоб в масках були. Станом на 14-ту годину в касі Хмельницького автовокзалу придбав квиток 31 пасажир, розповідає касирка Людмила Карачун. Ну, більшості брали в сторону Теофіполя, Богданівка брали, Базилія і Стара Синява. Один квиток продала попередньо, на завтра. І багато питають за дальні рейси, коли міжобласні пустять. У мене 31 пасажир був, дуже мало. Порівняно з тим, що ми колись відпускали, то зараз дуже мало. Ну, як на п'ятницю, то у нас було по 500 пасажирів. А як зараз, ну, в зв'язку з тим карантином, що, напевно, що так. Людмила Карачун каже, працює в засобах захисту. Ну, в рукавичках, масків там у нас є, ми міняємо. Міняємо, я вже сьогодні третю вдягнулася. І антисептиком обробляємо руки. Сьогодні вийшли на маршрут близько 120 автобусів міжміського сполучення з 350, каже директор Хмельницького автовокзалу номер 1 Ярослав Іващук. Додає, при вході в приміщення вокзалу є дезінфікуючі засоби. Зал очікування в автовокзалі не працює. На сьогоднішній день станція номер 1 укомплектована всіми засобами захисту, антисептиками, дезінфекторами. При кожному вході стоять дезінфікуючі коврики. Зали очікування на сьогоднішній день не працюють. Тобто люди знаходитись, очікувати в звичному режимі на сьогоднішній день не можуть, даби не створювати скупчення людей в приміщенні. Ярослав Іващук додає, відновили усі перевезення в межах області, крім напрямку на Тішина через спалах коронавірусу в місті. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Про міжміські перевезення на Хмельниччині сьогодні під час брифінгу говорив і голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. Зокрема, сказав про таке. Відповідно до рішення попередньої комісії, можу зазначити, що транспорт курсує в усій області, буде курсувати в усій області, за винятком безпосередньо Кам'янця-Подільського та Нетішина. Нетішина, тому що це є місто з особливим статусом, ви знаєте, що там знаходиться атомна електростанція. Ми маємо зробити все, щоб не допустити захворюваності на цьому об'єкті критичної інфраструктури з однієї сторони, з іншої сторони, якщо говорити про Кам'янець-Подільський, там також високий спектр захворюваності.
Новий випадок захворювання на COVID-19 зареєстровано на Хмельниччині у жителя Нетішина. Пацієнт лікується амбулаторно. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Таким чином, за добу зафіксовано 7 нових випадків захворювання на COVID-19. Від коронавірусної інфекції за добу вилікували ще 3 людини з області. Їх одужання сьогодні підтверджено негативним тестом ПЛР-дослідження. Станом на 18.30 в області офіційно зареєстрованих 431 випадок на COVID-19. З них 211 осіб одужало. Від початку пандемії маємо 10 летальних випадків. З підозрою на COVID-19 у Хмельницькій обласній лікарні перебуває чоловік з Кам'янця-Подільського. Про це Суспільному розповів директор цього комунального неприбуткового підприємства Яків Цуглевич. За його словами, чоловіка направили на лікування в Хмельницьку обласну лікарню з діагнозом пневмонія. Згодом стало відомо, що чоловік з числа контактних осіб у хворого із Кам'янця-Подільського. Наразі він із підозрою на COVID-19 і надалі перебуває у Хмельницькій обласній лікарні. У нього відібрали ПЛР-аналізи. Результати очікують у понеділок. Мені лежить в ізольованій палаті. Медпрацівники працюють тільки 3 чоловіка, лікар, медсестра і санітарка окремо. Мені зробили ІФА, ми отримали ямку, це показує, чи хворіє. Зробили ІЗЖІ, чи перехворіли ЗІВІ, паніки немає. Туристичний сезон у Кам'янці-Подільському перейшов у режим онлайн. Заступник міського голови Вадим Савчук розповів, муніципалітет та задіяні в туристичній сфері підприємці чекали на пом'якшення карантину і готувалися поновити роботу. Цьому завадив спалах коронавірусу в місті і районі. Як зараз у Кам'янці зустрічають туристів – далі у сюжеті. Сцена на площі «Польський ринок» у Кам'янці-Подільському порожня. Фестивалі відмінені. Замість гостей біля старовинної ратуші – лише пам'ятник туристу роззяві. Туристичний сезон довелося відкривати онлайн, каже заступник міського голови Вадим Савчук. Все-таки ми привернули увагу велику кількість людей, які полюбляють наше місто, людей, які, можливо, ще ніколи в Кам'янці-Подільському не були. У всіх соцмережах, розповідає директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Петро Гаврилюк, розмістили екскурсії онлайн та заходилися втілювати проєкт «Туристичне знакування». Проєкт має таке загальноєвропейське визнання вже, він відомий в усьому світі. По території міста, по туристичних маршрутах будуть розміщені вказівники, туристичні пілони, інформаційні таблички. Коли карантин у державі пом'якшили, в Кам'янці-Подільському відчинилися 2 музеї «Просто неба». Це старий замок Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника та музей мініатюр замки України. Працівник музею мініатюр замки України Олег каже, звичних прибутків після відновлення роботи заклад немає. Музей відвідують одиниці. Вже другу неділю ми працюємо. Порівняно, як раніше до карантину, то зараз мало. 5, 6, 8. Статистика відвідувань дуже мала. В середньому десь замок сьогодні відвідує близько там протягом дня близько 30-40 осіб. Вихідні чуть більше. В цей період того року було тисячі туристів. Заступник міського голови Вадим Савчук розповідає, готелі, хостели, заклади харчування та музеї, художні галереї в приміщеннях зачинені. З його слів, бюджет Кам'янця за час карантину не наповнився, а втратив. Близько мінус 30 мільйонів гривень. Не до надходження в бюджет. Сьогодні Кам'янець-Подільський в великій частині потерпає від того, що і туристичний напрямок повністю зупинений. Міжміського сполучення немає. Заступник міського голови каже, в місті і районі спалах інфікування коронавірусом. Хвороба прогресує, з кожним днем випадки захворюваності трапляються. І сьогодні важко сказати, як далі ми будемо діяти в плані розвитку туризму. Вадим Савчук припускає, хворіють контактні особи, інфікованих ще на Великдень краян. Тому, каже, надіслали рекомендаційного листа Духовній Раді з проханням проводити богослужіння онлайн. Ті контактні особи, які попадають в коло аналізу, підтверджують, що в них є. Коли за вихідні в місті та районі кількість випадків ковід не збільшуватиметься, в Кам'янці планують відчинити решту музеїв. Петро Гаврилюк каже, в усіх закладах здійснюватимуть дезінфекцію та уникатимуть скупчень відвідувачів. І обробка рук санітарна, і масковий режим, і не таке ще й масове відвідування, все-таки буде якесь певне обмеження на вході. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Центр медико-соціальної реабілітації для дітей з інвалідністю сьогодні відкрили у Хмельницькому. Про це Суспільному розповіла директорка центру Інна Мізерна. За її словами, реабілітація у закладі безкоштовна, а дітей, окрім фізичної підтримки, очікує опанування побутових навиків. Як працюють у закладі, бачила Тетяна Ворожцова. Артем Цвяк відпрацює вправи на тренажері біговій доріжці, потім переходить до реабілітаційних брус, а далі на велотренажер. Це механотерапія, каже фізичний реабілітолог Андрій Маремуха. Займаємося цією дитиною більше 3 років. Основна проблема – це затримка психомоторного розвитку, неврологічного характеру. Є також фізична вада – це вроджена двобічна клишеногість. Ну і супутніх в плані тонусу, дистонусу. Тобто у нас дитина недостатньо може реагувати на фізичне навантаження. Відповідності ми займаємося в плані для того, щоб ця дитина вільно собі могла відчувати і ходити. Медична сестра Ганна Бондар каже, що у центрі до кожної дитини розробляли окрему програму реабілітації. Питаємо в батьків, там, що вони люблять, про що з ними поговорити. І заговорюємо з ними, виконуємо вправи так, як вони можуть. Ми їм, звісно, допомагаємо, бо треба досягти максимального результату, максимального порозуміння. Артем відвідуванням центру каже задоволений. Мені подобається займатися зарядкою. Мені подобається зарядкою займатися, тренуватися кожний день. Обладнання у центрі має сертифікати відповідності, а сам центр працює за постановою Кабміну, каже директор закладу Інна Мізерна. Наш центр працює за державною програмою, за 309 постанові Кабінету міністрів відповідно до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті. Для батьків, які звертаються до нас, в нас реабілітаційний курс безкоштовний. Доцентка кафедри фізичної терапії і ерготерапії, тобто оздоровлення Національного університету фізичного виховання і спорту, Світлана Гаврилюк говорить, що паралельно із фізичною реабілітацією діти у таких центрах опановують побутові навики. Я вважаю, що центр буде займатися взагалі органічним ураженням центральної нервової системи дітей. Це вирішує великий відсоток проблем тих батьків, які з дітьми приходять на реабілітацію. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Зоокуток у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана відновив свою роботу після послаблення карантинних заходів. Про це Суспільному розповів головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Тарас Панасюк. Додає, у зоокуточку проживає більше 20 видів тварин. Аби їх побачити, відвідувачі віднині мають дотримуватися карантинних заходів, яких саме детальніше у нашому сюжеті. Хмельничанка Тетяна разом із донькою чекали на послаблення карантину, адже полюбляють відвідувати зоокуточок. Ми відвідували зоокуточок минулому році, дуже любимо собі ходити, з дитиною дуже їй подобається. Любимо ще того, що тут тварини живуть. Це не такий зоопарк, який просто приїжджає, який перевозить, а тут от саме тварини живуть, і він тут бачив, що дуже добре. Головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Тарас Панасюк розповідає, що намагається дотримуватися санітарних вимог щодо відвідування зоокутка. Розмежували, якщо черга до каси зоокутка, через 1,5-2 метри є відмітки, де люди мають ставати перед заходом в зоокуток, дезінфікують руки і обов'язково після відвідування зоокутка люди теж можуть дезінфікувати руки, роблячи для дезінфекції у нас на касі. Касирка зоокуточка Любов Любицька розповідає, що кількість відвідувачів трохи зменшилася через карантин. Будні дні набагато менше відвідувачів, ніж було в попередні роки, але в вихідні дні трошки більше людей. Це наша робота, звісно, залежить від погоди. Після послаблення карантинних заходів змінився графік роботи зоокутка, додає Любов Любицька. Проте ціна квитка залишилася така ж, як і в попередньому році. Працюємо з 10 до 18 годин. Дорослий квиток вартує 20 гривень, дитячий 15 гривень, дітки до 3 років заходять безкоштовно. Більше 20 видів тварин налічується у зоокуточку, додає головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Тарас Панасюк. Є птахи, є дрібна рогата худоба, гризуни, у нас медвідь, потім кролики, хір, яструб, соків, крупи, вівці, кози,
Бурсук є, лисиця чорнобура. Хмельничанка Ірина живе за містом. Разом із донькою до карантину кожного місяця приходили, аби погодувати улюблених тварин зоокуточка. Так, дитині дуже приємно тут бувати. Їй подобаються звірі, ведмеді. Молодята Ксенія та Михайло не перший раз відвідують зоокуточок. Відвідували, були декілька разів. Наш улюбленець Мішка тут було в минулому, за минулому році було навіть три їх, а зараз, на жаль, один. Це одне з найкращих місць, яке ми відвідуємо часто. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30.